Новий рік Лютенська амбулаторія зустріне у відремонтованому приміщенні. Сільський голова Олександр Захлистенко запевнив, що, як і обіцяли, вже за кілька місяців жителі Лютеньки зможуть оцінити оновлене приміщення амбулаторії. Нині активно тривають ремонтні роботи, але справа йде до завершення. Загальна вартість робіт становить 1,5 мільйона гривень. Районне керівництво працює з Лютенською громадою у форматі співфінансування 50/50. Ми те, що обіцяли, стараємось виконувати. Перш за все, це по терміну робіт. Тобто ми вкладаємось у ті числа, що ми обіцяли людям, що все-таки ми цю половину повністю запустимо до нового року, воно вже буде все працювати. Це перше. Друге, по якості робіт, значить, нас теж на сьогодні майже все влаштовує, в зв'язку з тим, що попередня перевірка була, то і деякі депутати приходили, контролювали виконання робіт і підказували, і ці поправки всі були внесені. Це теж приємно, що прислухаються. Підтримують депутати такі методи роботи. Тобто 50/50 – це вже однозначно про те, що ми бачимо результат. Поки що на стадії завершення лише одна частина амбулаторії. Ремонтні роботи, в якій виконують за рахунок сільського бюджету. Інше крило бере на себе районне керівництво. Також відчутну підтримку технікою та матеріалами надає місцеве аграрне підприємство. Кліматично це хорошо, звісно, дуже. Ми ж до Європи йдемо, треба якось окультурюватися. І ремонт давно вже не було, звісно. Буде значно краще працюватися, і людям буде дуже приємно у ньому знаходитися, і вони будуть себе краще почувати.